Серед робіт в експозиції представлені геліографіті. Це авторський винахід Володимира Бахтова, малювання вогнем зниклих архітектурних споруд при фотофіксації на тривалій витримці. Взагалі така ідея, як реконструкція археологічних пам'яток, дуже важка і з наукової точки зору іноді важко собі уявити, як це все було навіть при наявності научних знань. А іноді це дуже громістке заняття, якщо це виконувати в матеріалі. Головне, каже художник, аби глядач прослідкував зв'язок античних часів з сьогоденням в одній з тем – люди, герої, боги, яка має соціальний підтекст. Це така шана героям, які боронять нашу Україну, які загинули за ці 6 років майже вже, так? І тому цей зал присвячений героям. І тут розмова йде про те, що мистецтво не може стояти осторонь тих подій, які відбуваються, і кожен своїми методами, я так би філософсько символічними методами намагаюся говорити з глядачем, і вважаю, що таким чином я звертаю увагу на дуже важливі і фундаментальні речі, такі як героїзм, такі як патріотизм і так далі. Друга авторська техніка, яку презентувало подружжя митців – перформанс «Тератеатр», де учасники перетворювались на живі скульптури за допомогою тканин та глиняних фарб. Про процес розповідає Тетяна Бахтова. Я стою біля апарату, знімаю. Крім того, я роблю всі ці костюми, я їх наряджаю і я розмальовую, розфарбовую їм обличчя, тіла. Ну, в мене є ще такі дівчата, котрі допомагають, бо це дуже багато роботи, і воно сохне, і треба швидко-швидко. Ви розумієте, це на природі ніякого підставного там фотошопства нема. Хочу сказати про молодь, яка приймає участь. З року в рік приїжджають, бо Ольвія їх охвачує, вони мріють про наступний сезон. І коли вони приїжджають, вони знов до нас стукають, будемо зніматися. І одначе, од року до року, од літа до літа, вони зростають не тільки мужніють, але вони ментально зростають. Мистецтвознавиця Олександра Філоненко говорить, як простежується у роботах поєднання матерії, людських тіл та землі. У древніх греків була навіть така богиня Гея. У стародавніх греків була богиня Гея, яка, власне, була землею. Вона породжувала все. І ось тут такі є ранні роботи, які показують співвідношення землі, ландшафту і жіночого тіла. Ці жіночі тіла з'являються чи зникають. Це нескінчений рух народження і поглинання цих тіл. Бахтови працюють саме в цьому напрямку, створюючи цілісний та естетично переконливий образ сучасного мистецтва, використовуючи те історичне минуле, яке є частиною історії України. Адже ми почали не з Київської Русі, а набагато-набагато давніше. Загалом на виставці представлено 27 робіт на широкоформатному друці. Частина творчого доробку Бахтових протягом 25 років. Глядачі діляться враженнями та своїм розумінням творчості подружжя. Ми знаємо, що на території Миколаївщини за деякими легендами перебувало багато героїв античних. Серед них навіть Геракл та Ахілес. Ахілес у нас тренувався на Кімбурзькій косі. Тому і якраз ось цей перетин сьогодення нашого краю та його минувщини, легенд, пов'язаних з нашим краєм, і намагається втілити і показати Бахтов. Я часто кажу про це, що вони є магами. І оцей проєкт, він також дуже магічний. Ми начебто витягуємо з минулого, із далекого минулого, якісь образи, якісь такі от смачні, такі дуже наочні і дуже цікаві такі от композиції, сюжети. І це дійсно вражає, бо може наша уява, вона не завжди здатна щось сама реконструювати, а тут тобі таким чином допомагають, і це дійсно важливо. Виставка діятиме у муніципальній виставковій залі до 8 грудня. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.